«Перша долина» вітала учасників регіональної виставки «Долтур-2021». Ми щиро раді тому, що дуже багато територіальних громад відгукнулося і приїхало до нас, долину, на наше запрошення. Хочемо сказати, що така виставка відбувалася вперше, і це є такий перший досвід для Долинської територіальної громади. Виставка відбувається в рамках обласного конкурсу проєктів, в якому ми здобули перемогу у 2020 році. Надіємося, що цей захід в нас відбувається не востаннє, це буде дуже добра традиція і хороший майданчик для спілкування, для отримання нових позитивних ідей, нового досвіду, нових знайомств та контактів. Подякуємо всім тим, хто до нас долучився, навчальним вищим закладам, підприємцям, людям, які самі виготовляють свою продукцію. Захід проводиться з метою промоції наявних туристичних об'єктів природно-ресурсного та історико-культурного потенціалу, локальної крафтової продукції, популяризації туристичної галузі як однієї з пріоритетних напрямів розвитку регіону. Всіх-всіх сьогодні вітаю щиро із проведенням нас в долині такого чудового заходу, який має на меті не тільки відродити після ковідних часів, популяризувати туризм, а й розвинути його. У нас є всі можливості для розвитку туризму в нашому районі. Знайомства, зустрічі, вони якось об'єднують, і потім в результаті через декілька років ти починаєш розуміти, що, напевно, це і дало такий результат. Сьогодні туризм – це є перспективна галузь, так що сьогодні ви проводите дуже гарний захід. Ми маємо можливість представити себе, нашу продукцію. Пропонуємо також тури по Україні, а також по Івано-Франківській області. У нашому кластері «Бойківський колорит» є 21 учасник кластеру. У нас пов'язано все не тільки як розваги, відпочинок, а також здорова їжа. Це перша зустріч нас самих туристів з собою, щоб можна було поспілкуватися, поділитися досвідом, обмінятися. Представляємо освітні можливості трьох наших освітніх програм: менеджмент соціокультурної діяльності, туризм та готельно-ресторанна справа. Всі три спеціальності нашого факультету, вони спрямовані власне на те, щоб підготувати кадрів, які будуть розвивати туристичну індустрію, індустрію дозвілля, індустрію готельно-ресторанного обслуговування. Це, можна сказати, такі три кити. Ми для себе сьогодні відкрили долину, гарне, затишне, приємне містечко, про яке знають як про пункт подорожі до Гочівського монастиря. Але, скажімо, я вже наступного разу обов'язково заїду сюди, щоб показати, наскільки це гарне, комфортне і приємне містечко. Студенти в нас вивчають туристичне краєзнавство, технологію організації туристичної діяльності, туристичні ресурси нашого Прикарпаття, регіону і взагалі України в цілому. Крім того, студенти мають змогу проходити практики, виробничу практику, технологічну практику в туристичних фірмах нашого регіону. Сьогоднішня виставка, ярмарка сподобалась навіть дуже. Бо тому, що ми з багатьма свіжими обличчями познайомилися, а також себе показали. Ну, само собою, я думаю, що в майбутньому отакі виставки будуть частіше проводитися. Обов'язково підтримати, щоб вона розвивалася. Раді показати свою продукцію, що ми вміємо, що нам природа дає, і довести до людей, щоб люди знали, що воно в дійсності є корисне. Ми раді такій площадці для торгівлі, де ми можемо реалізувати. Бо зробити ми вміємо вже, бачите, щось є асортимент і так далі, є що показати. Ну, це проблема, щоб це реалізовувати. Все, що бджоли можуть виготовляти, ми все стараємося збирати. Нам це подобає, що вони це і в нас запрошують, що такі створюються ярмарки, де ми можемо показати, люди наші пробують продукти цей. Бджільництва різні, і ми реалізовуємо, даємо візитки, якщо людям це подобає, потім вони з нами зв'язують. Займаюся я копченими виробами гарячого копчення. Є також домашня кобаска, курочка, качечка,
рульки. Сьогоднішня виставка – це дуже хороша нагода порекламувати людям свої вироби. Знайдеться новий покупець, ну та й відповідно від того і буде заробіток.